чесно кажучи, військова психологія, певно, ну, зароджується саме зараз. Я не можу робити вигляд, що я цього не бачу. Насправді дуже важко, але ну, моя команда точно старається. Я знову йду, я знову хочу туди, я хочу до своїх хлопців. Психологи – люди, які надають допомогу по збереженню ментального здоров'я своїм пацієнтам. Після повномасштабного вторгнення багатьом з них довелося перекваліфікуватися у воєнних психологів. З того часу вони поряд з нашими захисниками у госпіталях крокують непростий шлях – впоратися з психологічними травмами після поранень, відновлюватись і жити далі. Ірина Височанська мріяла стати психологом з самого дитинства. Однак ніколи не думала, що буде допомагати військовим починати нове життя після отриманих травм. Жінка розповідає, що у 2014 році було важко сприйняти реальність такою, як вона є. Іде війна, а більша частина країни, вона живе, як жила. І я розумію, що я не можу. Ну, я не можу робити вигляд, що я цього не бачу. Після повномасштабного вторгнення Ірина разом зі своїми колегами вирішили створити волонтерський осередок психологів у Вінниці, аби допомагати з психологічною реабілітацією пораненим воїнам. Ірина каже, що знайти спільну мову з колективом було доволі легко. Ідея нас об'єднує, бо ми всі спрямовані на допомогу. Ми це робимо по власному бажанню. Про свого першого пацієнта жінка розповідає з захопленням. Ірина вражена його патріотичним духом та вірою в нашу перемогу. Я була вражена, наскільки навіть та біль фізична, вона не перекривала його прагнення, його відношення до того, що ми робимо все вірно. Психологиня каже, що бійців з різними ступенями поранень надходить дуже багато. Але це не впливає на бойовий настрій наших захисників. Мені дуже подобається. Я надихаюсь, коли хлопці такі, почекайте, зараз оце тіло зробимо. І я знову йду. Я знову хочу туди, я хочу до своїх хлопців. До 24 лютого Діана Набокова працювала телеведучою новин на нашому телеканалі «Погляд». Вела авторську програму з психології стосунків батьки і діти. Також, як психолог, допомагала молодому поколінню розібратися у своєму житті та віднайти своє місце. Однак після повномасштабного вторгнення перекваліфікувалася у військового психолога. З початком війни активно почали перепрофільовуватися як військові терапевти, вивчати кризове консультування і гострі стресові стани, пов'язані з війною. Діана каже, що ніколи не думала, що їй доведеться працювати з військовими. За її словами, саме поняття «військовий психолог» до 2014 року було чимось абсолютно незнайомим. Так, більш-менш почали працювати з військовими, от коли почалося АТО. Чесно кажучи, військова психологія, певно, зароджується саме зараз. Незважаючи на серйозність поранень, більшість хлопців виходить із шокового стану за допомогою гумору. Хоча інколи він буває доволі жорстким. Вони жартують, є пацієнт, який каже, я замовив собі кросівки, у мене один зайвий, кому віддати? І воно ніби і сумно, але ти розумієш, що життя продовжується, і він знаходить для себе якийсь інший шлях і іншу мотивацію. От. Але лише гумором зарадити доволі важко. Необхідно донести до пораненого, що головне те, що він залишився живим, та допомогти йому віднайти новий сенс життя. Насправді дуже важко, але моя команда точно старається. За словами Діани, багато сімей бійців виїхали за кордон. Тож своїми діями психологи-волонтери намагаються створити навколо поранених сімейну атмосферу, аби вони відчули справжню родинну підтримку. Ми вивозимо їх на прогулянки. Одна з моїх колег взагалі не кожні вихідні забирає до себе додому. Якусь таку, як надаємо хоч мінімальну родину, якої немає поруч. Аби впоратися з власним навантаженням, психологи-волонтери щотижня влаштовують супервізію. Спільно пропрацьовують важкі ситуації, адже відношення пацієнтів буває різним. Є, які тебе зустрічають дружелюбно і йдуть на діалог, а є, які дуже знецінюють. І, зазвичай, дійсно, там раз в тиждень особиста психотерапія, і командна робота. Ми, насправді, дуже підтримуємо один одного. Обговорюємо.
ділимось, говоримо про себе. Для мене це друзі мої, для мене це діти і музика. Тож, за допомогою особистої психотерапії та командної роботи волонтери постійно підтримують один одного, аби не вигоріти і надавати нашим пораненим захисникам професійну психологічну допомогу. Назар Григоренко, Марія Ковальова та Дмитро Маркевич. Інформаційна агенція «Погляд».